Волох називається садоводство і огородничество. Так, що я вам хочу сказати? Мама купила степлер. Степлер. Отакий от. І зараз воно буде підв'язувати помідорчики. Це, до речі, класна штучка. І зараз вона нам покаже, як вона ним працює. Ой, яка в мене петрушка стоїть. Обалдеть. Я її кожен день кушаю. Ну, полезна. Так. Воно, бачите, вже попідв'язувала. А ну, давай, покажи нам фокус. Фокус покажи нам. Я ж бачила, Юра. Чим фокус показує? Чи це береш? Отак, покажи да. Його сам, степлер, отакий, бачите? Отакий степлер, береш, прижимаєш, далі що? Прижимати, він, воно оттягує ленту. Оттягує далі. Треба оттягнути треба ленту. Бо я зараз почала, а воно мене не виходить. Так, це треба вирвати. Береш так, раз. І різко, раз. Все, помідори підв'язані. І не треба ото шукати ті вірьовочки. В'язатися з ними. Ну, да, тут ще можна. Чим вище стає помідор, тим вище ви його і підв'язуєте. Ну, да. Отак от. Заправляється туди бобіна, да? Ну, да, лента така заправляється сюди. А сюди ці. Ось сюди заправляється бобіна, а сюди вставляються скоби. От. І це все можна купити в там, магазині, да, у них це там? Я от, в них один був, я забрала. А скоби отак от да, і ленту, у них можна купити. Да. Прекрасно. Гляньте, яка красота. Зараз вона пройдеться, клас, клас, клас. І все, помідорчики у нас будуть підв'язані. Так, а я пішла саджати квіти. Вечірній полив газонної травички ніхто не відміняв. У мене у сестри автополив. В неї він сам вмикається і зранку, і ввечері. Ну, а в мене автополив – це моя рука. Це я. Вона ще десь сіяла отут ось, бо щось не зійшла. Так я ще досіяла. У мене однокласниця каже, що вона досівала 3 рази. Ну, я тільки 2 рази. Перший раз посіяла, вона зійшла, і ще раз досіяла, де не посходила. Там, от, бачите, не посходила. Тут ось трошки, як кусок наче вирваний, не зійшла. Так що, поливаю. А бузок пахне, його хоч і небагато, а він пахне так. Завтра хочемо вже косити травичку. Так що. Будемо вже скашувати, щоб вона не пішла в колоски, бо мені сказали, що головне, щоб вона не пішла в колоски. Бо якщо вона піде в колоски, вона тоді по природі буде знати, що вона вже своє, всі свої соки віддала, відцвіла, так скажемо, і тоді вона буде жовтіти. Тому мені сказали, що потрібно її стригти раз в 1,5 неділі. Завтра хочемо почати, буде наш перший покос завтра трави. Воно хоч і дощ ішов, я це дивлюся, а земля квіти саджала, земля страшна яка туга. Тому потрібно поливати кожен день. Квіти я вже висадила. Ось такі красунчики мої. Так, але цю красоту повинно обривати, щоб більше робився куст. Оцю красоту. І оцю також, оце все ми обриваємо. Мені шкода. Дуже і дуже шкода. Гляньте, яка шляпка. Оце ми все обриваємо. Та оце також. Тоді сурфінія розростається і робиться отаким шаром. Так, сюди. Цю траву косить так голосно. Так, це також обриваємо. Оце мені так подобається. Зіркове небо називається. І оце також обриваємо. Шкода, але потрібно. І ці також потрібно обірвати.
вона потім буде розростатись, буде пускати ще більше квітів. Тоді треба буде купити в магазині семеном. Що я вам показую? Обриваю і неізвісно, що я вам показую. Так, треба буде потім в семенному магазині купити підкормку та трошки їх підкормити. Так, і ці також я висадила. Красунчики. Воно моє нюдини глазки. І що в мене тут розквітло? Ви бачите, що в мене тут лілія розквітла? По-моєму, називається лілія. Якщо я не права, поправте мене, напишіть мені коментар. Ну, по-моєму, це називається лілія. Гляньте, яка краса. Вона зазвичай також там наприкінці травня квітне, але в цьому році все раненько. От 1 травня вона і заквітла. Краса. А оці колокольчики починають вже осипатися. Вже полила, квіти полила, все, можна вже відпочивати. Так, а ще й дворі підмила. Все. У нас на вечір люди з роботи сходяться і починається шум, гам. Один пиляє, другий траву косить, третій ще щось робить. Коротше кажучи, ой, такий шум на вулиці стоїть. Це ужас один. Да, лялечка? Кошмар. Ще й машини літають. Все, поки є час, поки ще так на вулиці видно, можна підрізати цю деревовидну піону. Так, я знаю, що я вам з нею вже надоїла, але оце вже обріжу і не буду вам її більше показувати. Ні, ну, понятно, що сам пусто буде попадатись в кадр. Без нього ніяк. Але її потрібно зрізати. До речі, у мене питали, чи пахне деревовидна піона. Дуже пахне деревовидна піона. Я навіть зараз її зрізаю, да? Ось вона вже відцвілася. Але аромат стоїть страшний. Ну, в смислі страшний. Ну, дуже... Ой, осипалась. Ой, пахне і досі пахне. Як думаєте, що Іринка Дніпро робить? Складає зонтик. Воно-то, знаєте, класно, коли... Є тінь від нього, але мені воно як ото палка серед двору мішає. І не знаю, мене там видно, не видно. Должно бути видно. Зложила я зонт, знаєте, довго думала, складати його чи не складати. От, а потім думаю, та ні, порте він весь вид, краще його буду виносити в день, ну, зранку, а ввечері заносити. Його там нема що складати, він такий легенький. От, а то він мені порте, знаєте, такий весь вид. За ним не видно ні ламп, нічого. Так що тепер така красота. Все, я вам всім бажаю тихої ночі. І на завтра бажаю всім гарного дня. Завтра у нас... А що у нас завтра? Четвер? Да, четвер у нас завтра. Завтра у нас четвер. От, новий день. А там іще день, а там уже і субота. А там уже і Пасха. Так, все, до зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока. Всім тихої ночі бажаю.